Ну от народний депутат Козак Гаврилюк каже, треба дати супостатам по мордасам, нам треба їх вигнати ледь не на Москву йти. Наскільки це можливо взагалі? Це було можливо зробити в перші дні, потім це було можливо зробити до першого перемир'я в червні місяці. І все. Більше це фактично. Ну, і це було можливо зробити в серпні місяці, коли наші вже почали активно звільняти території, якби не була введена регулярна російська армія. На даний момент я вважаю, що звільнити цю територію неможливо. Там зосереджено величезні кількості боєзапасу, величезні людські ресурси. Так, ну, я не знаю, наскільки це достовірна інформація, але там пишуть, що зараз в ДНР, ЛНР танків більше, ніж там в Німеччині і Франції разом узяти. Тому, ну, кількісно, якісно ці танки, звісно, поступаються. Ну, але теж є певна така аналогія, що один сучасний танк, він може в бою знищити 3, так? Застарілих танків, але не 10. А їх... Я вважаю, що зараз силою звільнити цю територію неможливо.